Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, сьогодні мова піде про таке. Затягнути пояси. Народ жартує уже хіба на шиї. Чергове зростання комунальних платежів в Україні. Свіжий курс валют. Все найцікавіше у нашій таблиці. З 1 березня 2017 року починають діяти нові тарифи на електроенергію. Запроваджуються зміни обмежуючих величин блоків тарифів. Відтепер межа першого блоку до 100 кВт-годин на місяць для населення сільської місцевості і для містян. Користувачі цієї категорії сплачуватимуть за 1 кВт-годину 90 копійок. Другий блок – більше 100 кВт для обох категорій споживачів, при цьому граничної межі для нього не встановлено. Вартість електроенергії другого блоку – гривня 68 за 1 кВт-годину. Для деяких категорій споживачів, зокрема багатодітних, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання, обмежуючі величини блоків відсутні взагалі, а вартість 1 кВт-години становить 90 копійок. Які ще зміни несе весняний вітер, знають наші журналісти. Навіть нинішні ціни на комунальні послуги забирають у закарпатців значні суми, а незабаром вони суттєво зростуть. Якщо раніше комунальні були 200 гривень, то зараз 2500, 3000. Це що, щоб пенсіонери взагалі вже положили зуби на полку, так сказати? Ці комунальні послуги розрахуватися з державою, а решта це вже так ділимо, розподіляємо. Ну я, наприклад, за комунальні послуги плачу 1000 гривень у місяць. Ну, дровами гріюся. За газ 400 гривень і 500 гривень за світло. Найважче у цій ситуації малозабезпеченим людям, зокрема пенсіонерам. Закарпатець Іван Глеголич не може дозволити собі оплатити відразу всі рахунки за комунальні послуги, адже отримує мінімальну пенсію, а іншого заробітку пенсіонер не має. От я в борги заліз, щоб жити. У борги заліз. А тепер як розчитатися? Не знаю. От шукаю роботу, такого, яке я не беру на роботу. Мені 62-й рік. Уже куди не піду, резюме заповняю, не нужен. Отказ. А от Ганна Васильівна в зимовий період щомісяця змушена сплачувати близько 3000 гривень за комунальні послуги. Аби хоч якось прожити, жінка у пенсійному віці змушена працювати. Мені вистачає, бо я ще працюю. Я зарплатою плачу. Мені вистачає зарплати, газ оплатити, а все інше там уже з пенсії, що лишається. Щодня близько півсотні осіб звертаються до органів влади, аби отримати одноразову матеріальну допомогу. Якщо ще 3 роки тому люди просили кошти на лікування, то тепер більшість закарпатців звертаються за фінансовою допомогою, аби сплатити комунальні послуги. На жаль, якщо раніше дійсно там була от якась біда в сім'ї, там чи дитина захворіла, чи ну хвороби, дороговартісне лікування, а тепер йдуть просто пенсіонери. Жаліються, бо мала пенсія, заплатити комунальні послуги, на кусок хліба не вистачає, вже не кажучи про те, що не дай Боже захворіти, це все. Новий тариф на воду незабаром отримають 52 водоканали України. В Ужгороді на початку весни теж очікується підвищення ціни. Планові цифри, які погоджені вже попередньою національною комісією, складають з використанням внутрішньобудинкових мереж 18 гривень 21 копійку і без використання внутрішньобудинкових мереж 17 гривень 29 копійок. Це може бути з 1 березня, це може навіть видягнутися і до 1 квітня. Підвищення тарифів на електроенергію чекаємо з 1 березня. Зміни відбудуться і у нарахуванні. Всі споживачі будуть сплачувати одну ціну, незалежно від того, де вони проживають. З 1 березня 2017 року залишиться лише 2 блоки тарифів. Вся електроенергія, яка споживатиметься до 100 кВт на місяць, буде коштувати 90 копійок за 1 кВт-годину. Все, що понад 100 кВт, буде коштувати гривня 68 за 1 кВт. Очікують змін і у системі газопостачання. З 1 квітня в Україні має запрацювати ринок природного газу для населення. Тобто кожен зможе обирати собі надавача цієї послуги. Ринок природного газу означає в першу чергу те, що не буде регульованої ціни на газ. Тобто на ринку мають з'явитися інші постачальники газу, які можуть продавати газ населенню за ринковими умовами, тобто за ціною газу, яка виникає в умовах ринку, так як і на хліб. На сьогоднішній день в умовах того, що кожна друга сім'я отримує чи пільгу, чи субсидію, який може бути ринок. Закарпатці боргують майже всім комунальним службам. Тільки Закарпатгазбуту краяни винні близько 160 мільйонів гривень.
На часі курс валют. Давайте разом подивимося, чи закріпилася українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць. Один долар США купують за 27 гривень 9 копійок, продають за 27,23. Один євро вартує 28 гривень 62 копійки, продаж 28,85. Купівля 100 угорських форентів обійдеться у 8 гривень 50 копійок, продаж 9 гривень 60 копійок. 10 російських рублів оцінили у 4 гривні 50 копійок, продаж 4,60. Один фунт стерлінгів нині коштує 33 гривні 17 копійок, придбати його можна за 33,94. Польський злотий сьогодні купують за 6 гривень 59 копійок, продають за 6 гривень 77 копійок. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 90 копійок, продати за 10,80. Одна румунська лея вартує 5 гривень 69 копійок, продають її за 6,5 гривень. Уряд ухвалив постанову, яка регулює порядок переміщення товарів через лінію розмежування із тимчасово непідконтрольними територіями на сході України. Зокрема, цією постановою передбачено обмеження переліку товарів. Згідно з документом, вони мають забезпечувати виключно функціонування таких галузей. Металургії, гірничо-збагачувального комплексу, енергетики, об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, в рамках гуманітарної допомоги передбачено постачання харчів та ліків. Як заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, постанова також передбачає встановлення контрольних пунктів, де будуть перевіряти дотримання цих правил. До роботи цих пунктів, за словами прем'єра, мають залучити представників громадських організацій, оскільки проблема має суспільний резонанс. Через місяць, за словами пана Гройсмана, варто зробити публічний аналіз виконання постанови. 28 лютого між Асоціацією «Укрстатпром» та Китайською державною корпорацією був підписаний меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким в українську галузь садівництва та ягідництва планується протягом наступних 2 років інвестувати 515 мільйонів доларів. Документ був підписаний головою Асоціації «Укрстатпром» Дмитром Крошкою та генеральним директором Департаменту з міжнародних зв'язків Гонг Джуном. Як зазначив Дмитро Крошка, підписання меморандуму – це суттєвий крок розвитку галузі садівництва та ягідництва. На прикладі садівництва та ягідництва ми хочемо показати, яким чином близько 1 мільйона людей, зайнятих у цій галузі, зможуть зробити Україну конкурентно спроможною на зовнішніх ринках. Крім того, минулого року асоціація ініціювала початок процесу узгодження фітосанітарних протоколів між Україною та Китаєм для експорту українських фруктів та яєць на китайський ринок. Ця норма також закріплена у меморандумі, повідомив голова асоціації. Дмитро Крошка уточнив, що заплановані інвестиції будуть спрямовані у будівництво та модернізацію переробних комплексів, фруктосховищ, виробничо-логістичного комплексу. Міністерство інфраструктури України сподівається, що до кінця березня «Укрзалізниця» надасть свої пропозиції щодо підвищення тарифів на пасажирські і вантажні перевезення. Про це в ексклюзивному коментарі УНН заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Поки що це ще предмет дискусії. Наразі кінцевого рішення не прийнято. Я сподіваюся, що протягом березня «Укрзалізниця» у кінцевому відпрацює свою позицію, і тоді ми вже зможемо перейти до погодження, сказав Омелян. Він зазначив, що залізниця хоче компенсації і підвищення тарифів через свою неефективність. Зокрема, вантажні перевезення пропонується збільшити мінімум на 25%. За його словами, як тільки «Укрзалізниця» надасть Мінінфраструктури свої пропозиції, буде розпочата процедура їх публічного обговорення. Прозоро та Міжнародний фонд відродження відкриють центри компетенції з державних закупівель у 12 регіонах України. 28 лютого державне підприємство Прозоро та Київська школа економіки та підтримки Міжнародного фонду відродження провели перший відбір претендентів на участь у навчальній програмі для регіональних активістів, які наразі працюють у сфері державних закупівель. Фіналістами відбору стануть 12 активістів, які пройдуть двотижневе навчання на базі Київської школи економіки. Після навчання випускники, професійні закупівельники повернуться у свої регіони, де будуть представляти центри компетенції Прозоро. Вони будуть проводити навчання для бізнесу та державних службовців щодо користування системою електронних закупівель. Випускники навчальної програми стануть агентами змін Прозоро та носіями ідеї прозорих і професійних закупівель в регіонах.
Регіональні центри компетенції допомагатимуть представникам бізнесу та органів влади вирішувати проблемні питання щодо процедур закупівель, а також забезпечуватимуть якісний зворотній зв'язок з центрами прийняття рішення щодо вдосконалення законодавства та самої електронної системи закупівель. Представники Департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури, а також Національної поліції та Укртрансбезпеки відзвітували про пасажирські перевезення в області за 2016 рік. Понад 46 мільйонів осіб скористалися послугами перевізників пасажирського транспорту в Закарпатській області. Це число включає автомобільні та залізничні перевезення. На сьогоднішній день в області працює 161 перевізник, який забезпечує перевезення на 3200 оборотних рейсах. На пасажирському транспорті автомобільному скористалося біля півмільйона пасажирів, які мають право на пільговий проїзд. Від загальної кількості пасажирів, які перевезені в області, це в районі 1%. Протягом 2016 року водіями автобусів скоєно 15 ДТП. З них з вини водіїв безпосередніх автобусів – це 11. Травмовано за участю автобусів – 10 осіб, а також травмовано з вини водіїв автобусів – 10 осіб. В області триває боротьба з нелегальними перевезеннями. Минулоріч Укртрансбезпека провела повірку понад 8 тисяч транспортних засобів. У 2 тисяч виявили порушення і нарахували штрафи на загальну суму 1 700 000 гривень. Перевізники, які надають послуги поза правовим полем, складають конкуренцію для легальних перевізників. Також всі пільгові перевезення лягають на плечі офіційних суб'єктів господарювання. Далі пряма мова. Відсоток нелегальних перевезень, думаю, на території області, тобто, ну, сказати, десь відсотків 20 на сьогоднішній день, якщо взяти область. Якщо взяти в цілому Тячівський район, звичайно, відсоток більший. Щодо оскарження, жодне, тобто, скасування рішення суду, так, не скасовувалося, але просто не приймалися в зв'язку з тим, що не вилучаються кошти, які отримав перевізник, так, недостатньо пояснень самих пасажирів. У відповідності до повноважень Укртрансбезпека не є правоохоронним органом і не має права вилучати кошти, які отримує перевізник. Пояснення пасажири зазвичай не хочуть надавати. Ну, збитки, я думаю, якщо б у нас працювало повністю без нелегальних перевізників, то кожен перевізник, який є, на протязі року міг би придбати хоча б один транспортний засіб і поновити свій рухомий склад. І ще про підсумки минулого 16-го року. Фахівці-економісти зафіксували позитивний ріст окремих показників – індексу промислової продукції, обсягу інвестицій в економіку краю, вантажу та пасажирообороту. Суттєво зменшилася заборгованість заробітної плати. За загальнодержавними рейтингами область перемістилася з 25-го на 18-те місце за розвитком інфраструктури, а також з 11-го на 8-ме місце з фінансової самодостатності. Позитивні тенденції спостерігаються і в туристичній галузі. За показниками чи звітністю, яку подають заклади розміщення, область відвідало, чи точніше взяло розміщення понад 400 тисяч туристів, але за нашим моніторингом, який ми ведемо спільно з готелями, спільно з туроператорами, музейними установами і асоціацією екскурсоводів, ця цифра вже в листопаді склала понад 1 мільйон відвідувачів. І хотілося б зауважити, що і зима для нас досить вдала, зважаючи і на погоду, і наші гірськолижні комплекси на сьогоднішній день готові до того, що може бути безсніжна зима, починають закуповувати собі відповідне обладнання, що дає можливість подовжити термін власне зимового туристичного сезону. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.